либо перенесли, либо он сейчас должен быть. А что за суд? Кто позвався и про что? Дельвинива позвалася проти нас з Іриною. Про те, що ми шкодимо їх ділові репутації. За місяці треба застроїти. А докази роздруківки з Фейсбука. Дайте послухати. Так? Тобто такої бредятини я ще ніколи не бачив. Це цивільний позов. Це цивільний позов. Ну, тобто, це суб'єкт господарювання проти фізичних осіб. Там він сказав, що ми ніби створили, тобто не мешканці створили, а ми двох взяли так за вухо, всіх привели і створили комітет. Я би на вашому місці по цьому позову написала це обрадочок. Я думаю, що зараз, якщо вони не відкликали сьогодні, я маю поїхати через півгодини. Якщо не відкликали, ми напишемо. Проблем в цьому немає. Навіть ми напишемо заяву на зустріч не пишемо. Що у них доказів немає, щоб ви знали, по закону про засоби масової інформації, такого засобу масової інформації, як Фейсбук і інтернет, немає. Тому це фальшування. Використовувати те, що написано в Фейсбуці на власній сторінці, це використання приватних даних. Ну, я вам ще що хочу сказати. Честь і гідність можна захищати, якщо опубліковано в засобах масової інформації. Це не є засоб масової інформації. Вони довели роздруківку статей зовсім інших журналістів, навіть які до нас відношення не мають, і послали, що це ми їх проінструктували. Тобто ми свічку тримали. Це свідчення, це знаєте, ото стаття Кримінального кодексу, що завідомо неправдиві свідчення. А ви почекайте, хай вони їх в суді дадуть. Особисто. Ну, я думаю, що ми їм пояснили, що вони, м'яко кажучи, поступають нерозумно. Якщо вони хочуть війни, то вони її отримують. Так. Ні, це ж не що вони лякають. Тому ж справа в тому, що тут є прецедент наїзду на свободу слова. А відносно цього у нас є дуже багато спільників, які нам допоможуть просто так до цього відбутися. Проблема навіть не в нас, а в них проблема, якщо вони не відвинують. До цього ми не дуже рікаємося. Єдине факт, ви розумієте, як вони діють. Вони діють корупційно з одним судом, з іншим судом, щоб нас розірвати, просто нам не дати часу займатися цими справами. Ляшка дати собі. Ляшка? Так, чого він не хоче сюди? Бо він, окрім вила, нічого не вміє. Оце, якщо ви надивилися телевізор і думаєте, що приїде до вас дядя Ляшко і влаштує вам під клоунаду. На клоунаду я схожу, чесно скажу, мені цікаво. Але якщо мені скажуть, не займайся нічим, а ходи на клоунади, то я скажу, пішов він цей клоун, знаєте, звісно. Так у нас приїжджала клоунада з цим, з ударом була вже клоунада, а там партія регіонів до нас, в них не дійшло розуму, щоб приїхати з прапорцями, бо в них теж була б клоунада. Хто там у нас? Батьківщина приїжджала зі своїм прапорцем, вони хотіли тут поставити палатку. Пішли вони селісом. Вони з одного боку вам клоунство роблять, а іншого боку, окрім клоунства, нічого ж не роблять. Вони китайці. Що, Ляшко подав дуже багато законів, вам облегшило це життя? Що, він бореться за те, щоб тут у нас не відтискали? Ну, напишіть самі, власне, листа Ляшку і скажіть, кожен має право запросити Мороза, Шмороза, Вітренко, Шмітренко. Напишіть і скажіть, чим можете допомогти? Нам потрібні люди для чергування, фінансова допомога, юридична допомога для окремих дій. Оце потрібно. Бо ми не можемо навіть, якщо нам написали позов, я не вчився на юриста, але вже потроху вивчаюся. Так що Ляшко може виступити в суді і там забити всі хвилини? Не може. То хай не висирається тут зі своїми клоунами. От і все. Чому, якщо б ви поставили палатки, так може б вони людей своїх вислали? Давайте подумаємо. Вже ми були, ні, вже були стояли, ніхто нічого не посилає. От давайте так скажемо. У нього і спросіть. Ви хочете що, цирк чи вирішення питання? Ні, це, виріш, давайте питання таке. Цирк чи вирішення питання? Вирішення питання. Ні, цирк це теж непогано, якщо питання вирішується. От може Ляшко, якщо Ляшко платить нам суди, назбирає гроші, як він в електричці ходив, продавав щось. Може назбирати гроші? Своїм цим гасерічним не зможе. Якщо зможе, хай приходить і нас підтримає. У нас є юристи, ми дамо їм гроші, вони будуть працювати на його гроші. Бо в нас самих не вистачає. Нас поставили в таке становище, коли ми свої гроші вже не можемо давати. Тобто це їх ціль. Вони нас заганяють по судах, ми не будемо заробляти на життя. Ми від цього врешті-решт можемо, а може ні, відмовитися.
А ви хочете сіром, цирк, щоб ми з Ляшком, Ляшко, чого ти сюди приперся? А я тут з вилами крокодила забив. Я за народ. Піди в суд, постій там, в чергах. Піди поподавай, наструкували своїх цих помічників, щоб вони працювали. Ляшко. Ляшко така ж, такий же вурдулака, як всі решта. Так що треба, якщо хочете шоу, замовляйте в них шоу. Прийдемо, подивимось. А чим він допоможе, то хоча б листа написав, чим може допомогти. У нас є Саша. Саша десь є? Нема Саша. Був. На суді був. Я запитав Саші Сім'єнова по телефону, чим нам може допомогти Морозов. І сказав, що нам потрібно. У нас не вистачає навіть чаю, на тебе вистачає там дітям посидіти. Що Мороз нам відповів? Булю з матом? Тихо. А може ніхто і не звертався? Ще таке питання. От ви кажете, а давайте партію, а ми з вами хто? Ну давайте партію. А яка ціль у партії? А що ви останнім часом бачили? Ви бачили тільки телевізор? Саша Сім'єнов. Якщо хочете подивитися на Ляшка, вмикайте телевізор та дивіться. Саша. Саша, Мороз щось розказав нам? Чим поможуть нам? Деньгами, фінансами поможуть Мороз і соціалістична партія? Ну, мені говорили за це. А жінка сказала, що він там типу хотів би нам допомогти. А як я не знаю? А я хотів би його в космос відправити. Рекламну акцію зробити. Ну, теж не знаю, як. Я би хотів би теж. Мені теж не подобається. Ну, що поділаєш? Якщо Мороз не знає, як допомогти, так ми сміємося з цього. Пане Андрію, можна сказати? Не со мною говорив. Тобто, давайте домовимося так. Не сраво. Це секретар Мороза приходила спрашувати. Можемо, у нас тут є тут батюшка, можемо батюшку запросити, він нам тут службу служить. Тому тяжко ходити до церкви, може тут відвідатися. Можна і так зробити, ніяких проблем. А що ж то приходив секретар Грицин? Це ж безплатно. Представитель Грицин, і вроді би він взяв багато підписів. Так вони з кінцями і пропали, підписи. Забрав, щоб допомагати, пам'ятаєте? Ви не зумінікуєте? Ви якийсь представитель? Ні, Гриценко. Гриценко, це... Якийсь там дівчинка, яка приходила. А, ось це? Да, я візьму підписи, подам Гриценко, і все. І так вони і пропали, ці підписи. Там їх було багато, так? Чесно говоря, я не знаю. Ну, я зрозумів, ладно. Так, це я теж.